Русаленька у бронзі прикрасила Ужгород. 57-ма міні-скульптурка з'явилася у незвичній локації – на одній із опор пішохідного моста у самому серці міста. Тут є формат недоступності і в цьому буде і атрактивність. По-перше, коли вода буде підніматися, можна буде по ній вірити підйом води, а друге – треба до нього якось добратися. Ну і, очевидно, наймужніші квестовики або ті, хто збирають фотографії, фотосесії, інстаграми. Треба буде якось дойти і знайти її. Ось в цьому буде її інтерактивність. Сподіваємося, що це під час Ужгородської регати стане місцем першого причалу. Міні-скульптурка присвячена одразу кільком подіям. Федір Шандор каже, символічна не тільки локація, а й дата відкриття – 11 серпня. У 1913 році в місті Копенгаген в Данії 110 років тому назад було відкрито міні-скульптуру Русаленька знаменитої. 11 серпня Ганс Христіан Андерсен був похований у місті Копенгаген, тобто сьогодні 11 серпня. Завтра день, Міжнародний день молоді. Ну і, власне, тут прохід регати Ужгородської. Тобто все, що треба було зробити, все вмістилося у цій незвичайній бронзовій міні-скульптурі. Відтепер Закарпатський флот має свій бронзовий символ. Організатор Ужгородської регати переконаний, Русаленька буде нагадувати про подію, яку краяни чекають цілий рік. Дуже подобається, що ця скульптурка, вона присвячена двом відомим каскарям. Це Ганс Христіан Андерсен і найвідоміший каскар Закарпаття Федір Федорович Шандор. Дійсно, наша Ужгородська регата вже обростає символами, обростає традиціями. На жаль, вже другий рік поспіль через війну ми не проводимо цей захід, але набуваємося, напрацьовуємо якісь ідеї. І я думаю, що як тільки нам дозволить ситуація, ми наступного року вже дуже сподіваємося, що ми проведемо це свято. Регата проходить лише один день у році, а такі речі, як маяк Закарпатського флоту, Русаленька, вони існують постійно і нагадують і ужгородцям, і гостям міста про таку подію, або є просто самостійними такими цікавими елементами. Ідея зображення Русаленьки у бронзі прив'язана і до улюбленого персонажу і до регати, а втілив її у життя традиційно скульптор Роман Мурник. Русаленька сидить на одному з плоті Закарпатської регати. Роман Мурник дав таку ідею, що прив'язати Русаленьку до Ужгородської регати, відомого фестиваля, свята, який найдобріше свято і фестиваль в Закарпатській області. І безпосередньо дивиться, куди несе вдалечінь воду Закарпатську. Це символ добра, символ дитинства. Ну і її головна атрактивна роль в тому, що коли вода буде підніматися, журналісти будуть мати можливість сказати, вода піднялася вище Русаленьки. Тобто буде такий вимір великої води в місті Ужгород. Попри війну краса перемагає, а мистецтво живе. І нові родзинки з'являтимуться і надалі. Цьогоріч презентують ще три міні-скульптурки, анонсує Федір Шандор. Загалом в Ужгороді їх буде до кінця 2023 року 60, а на Закарпатті – понад сотня.